стартує сезон у центрі городського життя. Хоча вже за вересень було вельми шмат мероприємств, але ми так вирішили для себе, що ми будемо старатися починати з доброї музики білоруської. І тому сьогодні у нас Ігор Ворошкевич. С минимальными сроками, без своих поплечников, добрую хату побудовал. Будем до тебя экскурсии водить. Światło i pacalunka tych światło. Nie wypuszczany samotny mój został sędziwy turania, a dzień kto je dostępka, kto je dostępka, kto je dostępnić, kto je tak, karenku panu. Ale kto je dostępka? Kto je dostępka? Kto je dostępka? Što je tak karenku panu? Kto je dostępka? Što je tak karenku panu? Kto je dostępka? Što je tak karenku panu? Jak wczesne
нашей дем, дороги дороги, а мы с тобой носим наши песни, а мы нашей дем, дороги дороги, а мы с тобой носим наши песни, наш дом. Стылая вода посади домов, на землю кладется снег. Ты накрыла так холодом на друг, что замерзли тени. А мы нашей дем, дороги дороги, а мы с тобой носим наши песни, а мы нашей дем. Дороги дороги, а мы с тобой носим наши песни, а мы нашей дем. Дороги дороги, а мы с тобой носим наши песни и наш дом. Вирішили практично всі музики. В тому ліку і Вацюшкевич, Вольський, Пугач, Лютич, Абович. Зараз кількість співаків скоротилася, але ну, ми раз по раз так виступаємо з концертами. Виглядає, може бути, це як кавер-бенд, але на самом деле це не так. Сонграйтер. Ну что, давайте спевать разом. Ваши только лядовые палацы и крылые хутары, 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 хутары. Ссори і світлофори, то як їх зрозуміть, то червоний, а то перезелений, хочеш спати, хочеш їдь, хочеш сон, хочеш їдь, хочеш сон. Щось притінав, на весова, цікавиться народ. Я за Богом змоцнаю напругай, все так свой агро. Тут мовчини моцные тумани, пайром не кучей назад. Шлях нас прагну, волі прагну, шлях прагну. Не надъехать и не переехать, переходы блокпосты. Люди в форме или радары ховаются в пустыне, у пустыни, у пустыни, у пустыни. Отдали новые размеры, погрожая камнепад. Осторожно, тут загруженная
що ти забув і не познаю ваша родина гоня. Гіпсом з неба кохання розтрушуся. Ім'я паперовим пушу варази. Так званого бульба. Чак. Ну давайте, лепі проспіваємо Слуцьку браму, яка знаходиться у Слуцьку. Хто? Як починається Слуцька брама? Раз, два, три, і... Кажуть, насілі шати трепі марай, калі у думках запанує зброй. Послухай